Chilena? Слухайте, а яке в мене питання? Чи можна глянути так? Остання. Що з 5 4? Так? Так. Ну то ти маєш трошки проснутися, ні? Це тобі на лови, це сьогодні бомбомбо. Я ранки, окей, козійка. То я з козійки. На улиці. Диви. Ясно дуже. Камера пише все, все. Ну, щоб ти знала. Всіх попереджаю. Всякі бувають, я сама не коли можу. Ми вже пішли. Чекайте, бо я не знаю, як ти маєте на камеру файно працювати. Як? Ми мусимо десь... Так, причесатися треба, знаєш, щоб то все віддало гостам, стандартно. А Віктор Іванович будуть? Так. Зараз сходять. Денний порядок, денний і рішення. Я вам порядок, денний. Рішення зараз буде Віктор Іванович. Дивіться, рішення моє у мене, бо вчора мені поступили. І давай. Я не казав. Його вже не буде. Добре. Так, Віктор Іванович є? Є. Сходи, він мусив включити. А де то камера, то вона? Ось того. А що так плече? Та я вже старий хлоп. Просто бесі поскудив. Це шкода і мене. Їм все треба. Можна я сечиню? Так, будь ласка. Ти за вас хвалю. Чекайте, бо я півночі вчив, як я себе маю поводити. Де він має трансляція? Це тільки так. Я маю звуки. Це історія, так? Ну, трансляція буде виставлятися, має виставлятися сьогодні. Не пряма трансляція йде, але в записі. Якщо є записи. Або сьогодні, але не пізніше, чим завтра. Ну, відходить, що зараз приїжджає. 14 все. Дію. Вступило в дію. Доброго дня, ви, шановні присутні. На порядок денний засідання постійної комісії Волинської міської ради з питань майна та власності житлово-комунального господарства благоустрою винесено 6 питань. Хто за не проєкт рішення, прошу голосувати. Проти отримав одноголосно. Будемо розглядати дані питання в порядку поступлення. Так що перше питання – про внесення змін в умови забезпечення централізованих водопостачання населених пунктів за межами Долинської та крайньої громади Іван Кутюцький розповідає Сергій Яренко. Прошу. Доброго дня, шановні члени комісії. Прошу, в мене народні питання щодо перенесення термінів. Ми вже один раз переносили терміни, ставили їх на 1 жовтня і не з 1 вересня. Справа в тому, що суд відбувся, ця справа, що полегкий подав Долинську справу тут, що неправильно перенесення рішення. Суд відбувся 15 вересня, мав відбутися ще 25 серпня. Суд відбувся в нашу область. І в зв'язку з тим, що я просто не встигну провести процедуру розірвання договорів, мені ще треба термін подовжити на місяць. Бо термін розірвання договорів становить як місяць. Мені треба передати споживачів, людей, щоб все було так мана процедура, просив би перенести ті два терміни. Це один термін на 1.01.11, а другий на 31.10. Чисто технічне питання таке. Кого які є запитання? Так, що хто за дані наступні зміни до рішення міської ради від 23.01.24 року за номером 25.40.43 від 24 року про умови забезпечення реалізованого водопостачання населених пунктів за межами Української громади Івано Франківської області зі змінами, які винесені на комісію на розгляд. Хто за, прошу проголосувати. Проти отримався одну голос. Дякую. Так, друге питання. Трошки.
Дякую. Дякую. Так, що передати матеріальні цінності Євгенії Романі, доповідає Євгенії. Беручи до уваги звернення релігійної громади Української греко-католицької церкви села Великотуря і наказ пату Карната, який вони вже видали, пропонується передати на прийняти та передати на церкву брук чорних металів, тобто відпрацьовані труби. Вони хочуть зробити там будівництво павільйону для заняття дітей біля церкви. Так, комітет запитання для нас. Так, що за те, що прийняти на баланс банку Корнати виділено на вказ на баланс міської ради брук чорних металів, які винесені рішення, практично винесені розгляд комісії, хто за, прошу проголосувати. Проти, підтримуємо згодом. Дякую. 400, не дуже багато. 432, то сучу, тому 18. Так, взяли на 12 днів, так, моя робота. Дякую. Третє, про передати матеріальні цінності. Так, відділу культури. Відділу культури. Так, відділу культури. Це коса? Так, це крісла, це отримана гуманітарна допомога, ви знаєте, з Нідерландів, там були отримані нами крісла і музичні інструменти. Тому цим проєктом рішення пропонується передати на баланс відділу культури матеріальні цінності для Долинської дитячої школи естетичного виховання імені Мирослава Антоновича, там 80 інструментів. Труба, гітара, додаточок є, можете ознайомитись. І для Долинського міського будинку культури 296 крісел, які будуть встановлені, я не знаю, як це називається, концертному залі. У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, чи велась якась бесіда з директором школи естетичного виховання? Вона все в курсі, ми все з нею згодили, вона про це все знає. Вона і приймала, і присутня була при описі інструментів. Ми вже прозвітували це в Фейсбуці. Вона дуже задоволена. Так, так. Кому які були запитання до даного проєкту рішення? Запитань немає. Ставиться на голосування даний проєкт рішення про зарезати матеріальні цінності від культури Долинської міської ради. Хто за, прошу проголосувати. Таким меценатів ще треба. Проти, отримуємо одного голосу. Щиро дякую. Підписуємо. За дякую. Може виступати ще. Пошисти. Прийшло так. Я заберу Івана Богданівна зараз підійти. Пиши мені. Добре. Так. Про наміри передачі в оренду північній вулиці Рушевської 17. 8 хвилин за укладання договору оренди з потенційним орендарем. Доповідає Мар'яна Бігун. І дайте, в нас, власне, є звернення, тут ми експертиза, яка на даний час перебуває у приміщенні поліції, оскільки там прийшов наказ, що не має бути будь-яка інфраструктура в будинку поліції, вони просили нас приміщення. Тому ми піднайшли їм це приміщення, де наш архів міський, на другому поверсі Грушевського, 18, там є дві кімнатки. Вони були на місці, вони погодилися, тобто керівництво теж, знаєте, все погодило. А для чого суд? Суд медексперт. А для чого їм так? Для того, щоб вони там проводили, ну, як офісне приміщення. Офісне приміщення. Це явно не лабораторія. Так. Ні, вони працюють на базі лікарні. Там не може бути лікарня, будь-яка інша лабораторія чи щось такого. Кого їм запитати? Яка площа? Стіл. Там, виходить, в нас 19 метрів квадратних, один кабінет і 17 друзів. Ви кабінетки? Там за не використовується. Не використовується. Ми хотіли зробити ремонт, там трошечки обладнати. Вони сміють. Архів цей? Архів ні, на Долині. Архів наш. Там коло архіва, це коло архіва. Архів, так. Та другий поверх, там одразу такий безпосередній два кабінети. Хто за даний проєкт рішення винесений на комісію, прошу проголосувати. Проти, отримався одного голосу. Щиро дякую.
далі, коли питання власне зустрічує територіальну громаду, що підлягається приватизації в 2024-2025 роках. Відразу скажу, що отакий у нас пропонується до на приватизацію об'єкт, який на даний час перебуває в оренді, Чорновола 6. Це приміщення, де наша була архітектура. От де паспортний стіл, раніше було, де архітектура. Так, пропонується. Ми подаємо, тобто робимо всю процедуру. Є ініціатива, погодження від керівництва, тому пропонуємо. Цей наряд. В оренді? Жовнір. В оренді? Олександр. Зараз в оренді вже. Перебуває, так. Ні, там термін 5 років, там ще 2,5 роки. Ну то що, це як підтримки чи що? Ні, ми пропонуємо аукціон, він замість не задавав заяву, давав звернення про викуп. Але керівництво не погодило викуп. Саме орендар, жовнір. Але погодили тільки аукціон. Це приміщення можна використати для своїх сил. Тільки погодили аукціон керівництва. Тому от така ситуація. Треба це приміщення. Не викуп, а аукціон. Пан Розію. Що Іван Михайлович Брій Ярославович казав про те, що не забезпечено для людей інвалідів. От. Там до джерела забезпечено пандус. Тут таке саме забезпечено. Там це пандус є, там це виправлено, як має бути. Там є, так, прекрасний пандус. Я думаю, що ми спішимо з тим приміщенням. Але рішення. Ну, це на розвиток фактично сесії, це нам виконавці. Дякую, кому були ще такі запитання. Хто за те, щоб дане погодити даний проект рішення про передачу чи про наміри? Про перелік об'єктів. Перелік об'єктів комунальної влади Лисківської територіальної громади, що підлягає приватизації. Хто за даний проект рішення? Я це думку особисто хочу, як маю договір оренди. Ну, по цивільному кодексу ми прописали в умовах він відшкодовує переможець аукціону, відшкодовує втрати по оцінці, а договір оренди зберігає чинність для орендаря. Коли він новий власник? Як довго саме зберігає оренда, до якого часу? До 26-го. Тому я хочу, як себе орендує, а там далі час покаже. Новий власник, якщо буде, все одно оренда буде дійсна. Тобто, якщо виграє орендар, то так само він буде вже власником. Це фактично розвиток депутатів, як вони вбачають доцільність. Я вношу пропозицію, що можливо це дане практичне винести на сесію, нехай депутати говорять. Яке буде прийняте. Ви мусите голосувати за проти цієї отримання. Ну, хто за проти? Отрималось двоє на розгляд сесії, нехай депутати рішення, нехай говорять про ту дану. Це провокує наміри, доцільність. Добре, дякую. Перед передачею оперативного управління. Ми трошечки вносимо такі коригування, бо тому що було прийнято два рішення. Перегадуйте, ми розробили центр позашкільної освіти. Надали їм один управління. Термін закінчується зараз у вересні 26 числа. Мусимо там два приміщення по Котерейського 9 і об'єднання 34. Два приміщення, що має там позашкільне. Мусимо їм продовжити, але вже відповідно, щоб ми не робили третє рішення на одні, щоб не було таких коригувань, ми трошечки пробуємо впорядкування. Другим пунктом ми залишаємо те, що ми надавали відповідно до Глинській юнацькій спортивній школі і відповідно коригуємо по договорах. Просто ми продовжуємо термін оперативного управління та позашкіллю і переписуємо те, що було тих рішень, щоб ми не робили три рішення, а маємо одне, що відповідно правильно. Технічно там просто технічно ми робимо так, щоб ті рішення, які були попередні, втрачають чинність. Тобто зараз ми подивимося. Хто за даний проект рішення винесений на розгляд комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, отримати одну голосу. Щиро дякую. Дякую вам. Дякую. Ви оперативно попрацювали. Я щось знову стараю. І тебе тішило, так я тобі дякую. Молодці. Побачимо. Буде ще заводу все одно питання. За це? Це якраз те, що перший не слухав. І ви наказали? Так, бо їм в суді треба хочеться, знаєте, і через то ви місце. Я вкусі відповідь. А далі земельні питання. Я не хотів уточнювати. Или сам спираєш? Ну, а ті чергові позови не дроблять?
Так, Олексійська громада. Ні, це ж ми продовжуємо. Це і наші проєкти, і це є рішення. Це в судовому порядку, що йде це. А це другої інстанції в Донецькій, які проводять? Ні, це не Донецькій. Так, це. Ні, я не ще готую, я так. Все це.